Мобільні лазні для наших захисників виготовляють волонтери у селищі Тересва. Це вже третій комплекс, який готують для відправлення на фронт. Ідею будувати такі причепи запозичили від тячівських колег, з якими співпрацюють. Кажуть, потреба у таких комплексах гостра. На прохання бійців, адже боєць має бути не тільки зброєю, не тільки одягнутий, ситий, а ще й мати ту гігієну. От виникла така ідея, і ми до неї як така от взялися, і вже перший результат тої роботи на лице. Підтримують волонтерів громадяни України та ті, хто знаходиться за кордоном. До прикладу, цей лазний комплекс профінансували меценати з Канади. Як завжди, український і не тільки український народ. Що стосується цієї лазні безпосередньо, то всі матеріали, які пов'язані з її виготовленням, було надано українською діаспорою Канади. Вітання передаю вже можливості Борису Сидоруку. Респект, Канада, слава Україні! Виготовити такий комплекс можна за тиждень. Головне, аби всі матеріали були наявні. Вартість такої мобільної лазні в середньому 60 тисяч гривень. Якщо дуже так прикласитися, то за неділю максимум 10 днів його можна зробити. А якщо трохи повільніше, якщо щось не вистачає, то 2 тижні він готовий. То є дійсно народні, тому що фінансується на карту. Обладнаний такий комплекс усім необхідним для відпочинку та особистої гігієни. Є сама сауна, де хлопці можуть відігрітися від важкої тої праці, скажімо так, яку вони роблять від тих боїв. Є душові. Опалюється лазня дровами, а на даху візка розташований бак з водою. Монтована печка, в ній є водонагрівач, над сауною 300-літровий бак, всередині зроблена двояка проводка, двояка – це на 220 і на 12 вольт, вона мобільна. Чим обігріває? Дровами, всім тим, що говорить, зазвичай в печках. Також одним із плюсів комплексу є мобільність, адже компактні розміри дозволяють без труднощів перевозити його з позиції на позиції, сховати лазню від загарбників. Мобільність, вона ближча до хлопців, тому що її підтягнути до хлопців набагато простіше, ніж ті великі комплекси, сховати від ворога, від того. І якщо треба терміново її забрати за будь-яким джипом чи мікроавтобусом, вона пересувається і забирається в місті того на інше. Вже зовсім скоро 3 лазні комплекси відправляться до наших захисників разом із іншими автомобілями. Всі комплекси вже замовлені, на них чекають наші хлопці, наші дівчата з фронту. 128-ма бригада, 53-я. Сили спецоперації просять нас. Волонтери дякують усім небайдужим, хто долучився до допомоги військовослужбовцям. Кажуть, що на проробленому зупинятися не збираються. Та й надалі будуть тримати міцний тил для наших захисників.